200 повністю укомплектованих до нового навчального року шкільних портфеликів передадуть дітям із багатодітних родин, сімей переселенців, що проживають у Хмельницькому. Таку допомогу отримають у рамках всеукраїнської акції «Шкільний портфелик» від благодійного фонду «Карітас». Акція «Шкільний портфелик» триває кожен рік в благодійному фонді «Карітас», і вже 13-й рік поспіль ми забезпечуємо діток, які є в складних життєвих обставинах, а також тепер діток з числа ВПО, шкільним приладдям, портфеликами, і допомагаємо їм таким чином навчатися в школі якісно з всім необхідним. Впродовж літа «Карітас» збирав шкільне приладдя. І фінансово, і канцтоварами допомагали партнери фонду та й самі хмельничани. Працівниця благодійного фонду ділиться, запитів є чимало. Однак цьогоріч допомогу отримає менше родин, порівняно з попередніми роками, адже бюджет обмежений. У пріоритеті – сім'ї, котрі перебувають під опікою фонду. Портфелик налічує все приладдя, такий стандартний набір, який потрібен в школу для дистанційного навчання, а також для очного. Це зошити, ручки, олівці, набори для творчості, альбоми, тобто все, що їм пригодиться. Склад буде залежати від віку дитини, тобто для старшої школи будуть більше зошитів, більше ручок, те, що більше пригодиться їм для навчання. А для малечі підійде більше творчий набір. Напередодні 1 вересня всі портфелики роздадуть дітям, аби вони вдало розпочали новий навчальний рік.